Відтепер рівненські медики лікуватимуть рани по-новому. Бельгійський лікар Ігор Вітенько представив рівненським хірургам новітній метод загоєння ран у пацієнтів. Лікар розповідає, зараз в Україні у 60-70% випадків людям ампутують уражені ранами стопи. У Бельгії цей показник 14%. Адже лікування ран у Бельгії виросло в окремий напрямок медицини. У цій країні володіють такими технологіями, які залишаються практично незнаними в Україні. Вони дають змогу лікувати рани вдвічі-тричі швидше. І моя функція – це допомогти тим знедоленим людям, як можна швидше позбутися цієї проблеми. Наприклад, є люди, які мають трофічні виразки, які мають діабетичні стопи, які мають складні післяопераційні рани, і рік часу інколи триває лікування. Якщо використовувати новітні методи лікування ран, це займає від декількох тижнів до декількох місяців. І якщо, звичайно, навіть по фінансовому стані, це займає набагато дешевше для пацієнта, якщо він пролікується новим методом лікування. Ігор Вітенько близько 16 років працює у Бельгії. Сам родом з України. Свою батьківщину відвідує 4 рази на рік. Каже, хоче, щоб і в Україні працювали сучасні технології. Хоча додає, впроваджувати такий напрямок лікування саме у нашій державі важко. Адже для цього інколи не вистачає елементарного матеріалу. Важко в цьому, що немає наявної кількості цього перев'язочного матеріалу. В Україні він відсутній. І це не є медикаменти, які потрібно тестувати, проводити експерименти, це є пов'язки. Це є вироби медичного призначення, які повинні ввозити в Україну, так звичайно, як продукти, як будівельний матеріал. Тому що це не є щось таке, що воно нанесе шкоду людині. Хоча, як зауважив лікар, за останніх 5 років ситуація в Україні покращилась. На українському ринку з'явилися такі фірми, які вже ввозять в Україну даний продукт. Тому місцеві лікарі цей метод можуть застосовувати на практиці. Це словами завідувача відділення гнійної хірургії Рівненської міської лікарні Ігоря Ігнацевича, такі методи його колегам знайомі. Хоча додає, сьогоднішня ситуація на Сході змушує лікарів вивчати усі методи лікування, щоб хоч чимось допомогти нашим солдатам. Хочу сказати те, що люба методика, яка є для лікування ран в нійній хірургії, є однозначно позитивна, оскільки кількість оперативних втручань збільшується і кількість гній ускладнень також. Друге те, що, наскільки знаємо, збільшується травматизм. Це пов'язано з як проведенням і військових дій в зоні АТО, так і травматизм на дорогах, що збільшує кількість інфікованих ран. І при цьому будь-який метод лікування ран є актуальним. Приїхав бельгійський волонтер на прохання Міжнародного благодійного фонду «Чайка». Зараз волонтери фонду працюють над створенням реабілітаційного центру на базі Рівненської міської лікарні. Центр буде займатися основним видом – це буде спинальники, люди, які з опорно-рухових апаратів. Також так само ми зараз передали 2 машини нам з Бельгії, ми перевезли на Україну, де нам дали ліжка автоматичні, які вони на пульту, ліфти, коляски і всяку, дуже багато медицини передали. І так же само була, дякуючи Ігору Вітенку, який теж також там допомагає. За словами голови фонду, центр розпочне роботу в середині червня. Планують відкрити його до Дня медичного працівника. І, як додає волонтер, лікуватимуть тут в першу чергу учасників АТО. Ярослава Зятик, Марина Гречка, Павло Невесенко. У ритмі подій.